9 ранку, а В'ячеслав Тен вже працює у залі. Говорить, бойове самбо допомагає у роботі. Ти себе чувствуєш намного уверенніше, тому що ти вже... Ти себе відчуваєш набагато впевненіше, тому що ти вже знаєш від людини, що очікувати. Навіть на тих затриманнях, ну, спокійно себе почуваєш. Немає якихось переживань. Бойове самбо якби цікаво те, що там можуть вдарити і коліном, і руками, і головою можуть, і з ліктя можуть. Ось мене розсікли, зашивали довго, невдало потрапив. Ну, цікаво дуже, мені подобається. Інтересно дуже, мені подобається. 22 та 23 червня у Києві відбувся традиційний турнір серед чоловіків із спортивного і бойового самбо на призит заслуженого тренера України Володимира Виноградова. На змагання зібрались близько 100 учасників із 6 регіонів України. Миколаївський спецпризначенець В'ячеслав Тен здобув перемогу у змаганнях у ваговій категорії до 68 кілограмів. Розповідає про своїх суперників. Ну, перший суперник такий мені показався, не, ну, більше борцом, я з ним... Больше боксировал, как бы не подпускал, потому что он был лучше меня в борьбе, и мне надо было с ним чисто боксировать. Ну, перший суперник такий мені здався, ну, більше борцем. Я з ним більше боксував, якби не підпускав, бо він був краще за мене в боротьбі, і мені треба було з ним чисто боксувати. Ну, вигравати за очками, нокаутувати, в такдаун відправити. А другий більш універсал був, він боровся і бив. Якби я його знав, добре, побоювався, але виграв я його. А на рахунок третього, це дуже сильний суперник був з Херсона. Він всі свої бої закінчував достроково, і ми вийшли з ним у фінал. І ось він мені якраз розсік праву ліктем. Так несподівано вийшло. І я на останніх хвилинах його кинув і переміг. Завдячує перемозі своїм незвичним тренуванням. Ой, готувався. Тут цікава підготовка йшла у мене. Я готувався і тут, в цьому залі, з ребятами, з тренером. Готувався, тут цікава підготовка йшла у мене. Я готувався і тут, в цьому залі з хлопцями, з тренером Олегом Обревко. І ходив тренуватись з «Динамо», з Єгеном Кінцевим. Він чистить дзюдоїст, самбіст. Він мені саме допомагав. І я і там, і там. А тут саме система така ще більше ударної техніки, тактичної. Тому що тут хлопці, у кожного тут по 10-20 боїв професійних. Вони тут серйозні. Мені цікаво з ними працювати. Вони тут серйозні, і мені цікаво з ними працювати. Тренер Олег Обревко впевнений, що В'ячеслав Тен виборів перемогу завдяки своїй праці та незламності. Благодаря упорному труду. Там були ребята, які дуже високого рівня, і це доказали. Завдяки наполегливій праці. Там були хлопці, які дуже високого рівня, і це довели його бої. Те, що він в фіналі посік брів, його могли зняти через це лікарі, але він проявив характер і здобув перемогу. Ну, він позитивний хлопець, він працьовитий, це серйозна якість. Ну, я думаю, багато показало і те, що він пройшов війну і зараз продовжує займатися спортом. Не кожен піде туди. Не кожен піде туди. В'ячеслав Тен запевняє, це не остання його нагорода. Він і надалі продовжить займати призові місця на турнірах. Євгенія Голубова, Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.